Виявляється, гриби можна не тільки їсти. В Європі цей організм може бути гарним замінником дерева чи навіть шкіри, а модники зможуть придбати собі сумочку з грибів. Та поки до України такі тренди не дійшли, тут займаються лише полюванням на гриби. Як корисне, так і небезпечне заняття. Вживання невідомих видів, найчастіша помилка новачків-грибників, може спричинити отруєння. Які ж симптоми відчуває людина? Буває подташнювання, рвота, слюнотечення. И бывает изредка расстройство стула, но это редко. Чаще всего это нарушение аккомодации, нарушение зрения, тошнота, рвота. Найнебезпечніший вид отруйних грибів на півдні України – бліда поганка або ж мухомор зелений. Її характерні ознаки – білі пластинки, ніжка донизу поступово потовщується. Поганка, вона теж різна. Вона буває біленька, розовенька, вона дуже схожа на всі види сыроежек. Зелена, зелена сыроежка і зелена поганка. Нужно помнить, когда вы срезаете гриб, вы можете не увидеть такое вот булавовидное утолщение в конце ножки. Идет ножечка, а потом булавовидное утолщение. Это поганка. И имеется такая юбочка, влагалище, которая называемая на бледной поганке, это тоже ее признак. Вживати навіть їстівні гриби можна не всім. Грибы нельзя давать детям кушать, это сразу. Грибы нельзя кушать людям, у которых есть заболевания желудочно-кишечного тракта. Это грубая пища, которая может вызывать даже хорошим грибом, от хорошего гриба может вызывать дисфагические расстройства и заболевания. Люди вдаються до різних способів розпізнавання отруйних і їстівних організмів. Є певні правила і ознаки. А для того, щоб знайти хороші гриби, як, наприклад, труфель, можна використовувати спеціально навчених собак. Так зробив болгарський грибник. Цікавий метод забезпечити себе дорогими і неотруйними грибами. Що ж, друзі, поговорили про шкоду і про класифікацію грибів, а ось про користь тихого полювання поспілкуємося з нашою ранковою гостею. Наталія Панаший. Досвідчений грибник. Може відрізнити їстівний гриб від неїстівного. На скайп-зв'язку зараз у нас пані Наталя. Вітаємо, доброго ранку. Доброго дня, вас вітають лимани Вітовського району, і я Наталія Панашій. Сьогодні разом з вами ми дізнаємося все ж таки про користь від збирання грибів і знаємо не з чуток, а з рекомендацій про те, що ви досвідчений грибник і дуже полюбляєте цю справу. Ну, щоб сказати, досвідчений, не сильно досвідчений, але збираю гриби дуже-вже довго і дуже їх люблю збирати. І щоб зі мною ще й була велика така компанія людей, тому що я люблю показувати, що саме потрібно збирати. Ага, тобто ви ще й тепер навчаєте людей, як правильно збирати? Ну, так, щоб вони відпочивали разом зі мною. Тому що тиха охота – це відпочинок. Ось щодо того, що це відпочинок, розкажіть, будь ласка, про те, які у вас емоції від збирання грибів і чому ви обираєте це заняття для відпочинку? Тому що ми маємо змогу зустрітися всією великою нашою родиною в якому затишному лісі, подальше від нашого шуму, подальше від буднів. І ми відпочиваємо, збираючи гриби, приносячи собі насолоду цим. І потім, коли я навіть ще в мене в погрібі в банках ще стоять, то я не думала, я могла б ще навіть вам показати, що в мене ще не в банках минулорічні є, але цей рік також буде грибний, я впевнена. Гриби в цьому році 100% буде, тому що погода дозволяла їм. Ага, тобто для миколаївців, які тільки планують тихе полювання, є на що сподіватися? Так, обов'язково. Десь кінець жовтня, початок листопада, це розпочнеться грибний сезон. І тоді дійсно можете зі мною зв'язатися, я вам покажу те, що я вже назбирала в цьому році. Гриби 100% будуть. Пані Наталю, а ось розкажіть, які гриби притаманні нашій Миколаївській області і, можливо, саме їстівні, які легше відрізнити? В нашому регіоні, де я проживаю, от Вітовський район, село Лимани, у нас є лише невеличкі такі два ліски, які самопонасаджувані. І в них грибів не так багато, як от ми їздимо збирати в Херсонську область. Mm-hmm. Але все-таки для нас також можна тут назбирати грибів. В основному починаються маслюки, потім починається рядовка, пізніше це вже по-народному їх називають підтопольниками. От. І також у Галицинівському лісі зустрічається навіть
деінде білі гриби, яких також люди не вміють збираючи, просто знищують грибницю, і тоді їх просто вже немає. А як же правильно збирати гриби? Значить, щоб збирати гриби, необхідно з собою мати своє знаряддя. У нас для цього зроблені палки з двома гвістками, які зігнуті, і ми акуратно підгрібаємо хвою, підгрібаємо суху траву і бачимо там, де вже ростуть грибочки або розпочинають бугоркиці, тобто там вони будуть рости. В основному для нашої місцевості це ще характерна зеленушка. Вона також це рядовка зелена, але ми в народному її називаємо зеленушки. Вони ростуть у піску, буграми. Це дуже просто їх побачити і дуже цікаво їх потім збирати. Пані Наталю, а чи часто ви бачили у цих лісочках отруйні гриби? Часто. В наших лісках дуже багато отруйних грибів, от які також, ну, мухоморів, це однозначно в нашому лісі, 100% я їх завжди бачила, бліду поганку бачила. Також є гриби, які називаються на російській мові ложними шампіньйонами. Вони схожі з нашими шампіньйонами, але також вони можуть бути отруйні. Потрібно бути дуже обережним. І ті гриби, які я не знаю, ніколи не сама не буду собирати і ніколи не порекомендую комусь. Ми розширили збір грибів десь приблизно до 10 видів. А так в основному ми збирали 2-3, більше ми не збирали. На сьогодні, користуючись такими, от в мене є декілька таких книг, в яких все пронаписувано. А, бачу, в яких понаписувано. Да. От, і є тут цікаві, всі вони з малюнками, і з тим, яку пору, і де їх собирати. І тому я навіть друзям рекомендую свою таку ось книжку. Людина відкрила, вона бачить, що цей гриб, наприклад, збирати не можна. В основному ми збираємо, я ж кажу, маслята, зеленушки, ну і білий гриб. Пані Наталі, а от що робите смачного з грибочків? Поділіться з господарочками рецептами. А з грибочків це для мене найкраще їх маринувати. Також я вже, вже приловчилася їх навіть солити. Але мариновані гриби, вони зберігаються довше і смачні, і використовуємо їх скрізь, і в салати, і куди б ми тільки не захотіли. От, для того, щоб замаринувати гриби, їх спочатку треба трішечки проварити. Проварила хвилин 20, промила добре водички, а потім взяла окремо в яку-небудь посудину, налила води, кинула всіх приправ, кожний, хто яку любить, і кидаю ці гриби, хвилин 15-20 вони прокипіли в приправі, на літрову банку я даю одну ложку оцету, на півлітрову пів ложки, і гарячими їх заливаю і закриваю. Зберігаються, я ж кажу, підвал не піду, бо там не буде ловити інтернет. Ми вам віримо на слово, тому що дійсно дуже смачно розповідаєте. Я думаю, що зараз усім господинькам вже захотілось побігти до лісу на, по-перше, це на тиху охоту, для того, щоб отримати задоволення від цього відпочинку. По-друге, це дійсно зробити такі смачненькі грибочки за вашим рецептом. І в цьому році, коли я буду їхати обов'язково по гриби в Херсонську область, я всіх вас буду запрошувати. Дякуємо, чекаємо на запрошення. Дякуємо вам за сьогоднішню нашу розмову. Будемо прислухатись до ваших порад. Вам кажемо до побачення.